Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи дивіться просто зараз. Проблемна забудова у Дніпрі. Мешканці проти зведення мультикомплекса. Другий день під дощем. Поки одні ходять дорогами Дніпра на каяках, інші у власних квартирах озброюються парасольками та вичерпують воду відрами. Не доріс до 14, пігулки не продадуть. Відповідне рішення нардепи ухвалили на засіданні Верховної Ради. Вражає на відстані 280 кілометрів. У конструкторському бюро «Південне» чекають на фінансування нової зенітно-ракетної системи «Кільчень». Про це та інше більш детально. Кинуті на призволяще. Мешканці будинків номер 5 та 7, що по провулку Шевченка, заявляють, їх хочуть виселити із власних квартир. Причина цьому – начебто будівництво мультикомплекса. Мовляв, через це будівлі, що розташовані навколо котловану, забудовник планує знести. А жителям пропонують продати свої квартири за копійки або ж обміняти на інші оселі. Місцеві жаліються, аби скоріше виселити, на них постійно тиснуть та погрожують. А днями їхні гаражі таранила невідома вантажівка. У ситуації розбирався наш В'ячеслав Куліш. Ці кадри зафільмували місцеві. Вантажівка з розгону таранить гараж. Мешканці будинку по провулку Шевченка 5 кажуть, це стало останньою краплею. Ольга Буря впевнена, машина навмисно в'їхала в її гараж. Водитель одразу скрився з місця преступлення, це на відео чітко видно. Його інструктували дві незвісні особи, які до цього за два дні ходили і показували на наші гаражі, інструктували. Це все зафіксовано, можемо це предоставити. Ця історія тягнеться вже рік, доповнюють люди. Відколи поряд з будинком почалося будівництво мультикомплекса. Місцеві кажуть, забудовнику потрібна прилегла територія, де розташовані їхні оселі. Зізнаються, з ними зустрічався представник компанії забудовника, однак сторони не дійшли згоди у ціні. Ми не проти відсюди уїхати за нормальні гроші, виселення за нормальну суму, не за 500 доларів квадрат, які нам пропонують. Не задовольняють місцевих і варіант обміну, що їм пропонує забудовник. Нам пропонують варіант обміну квартир за містом, однушок, тобто саме такі некачественні, непригодні для житла варіанти. Це ті варіанти, в яких сирі стіни, потрібно робити обов'язково ремонт. І потрібно влаживати туди ще дуже багато грошей. Місцеві зізнаються, їхнє життя перетворилося на жахіття. Мовляв, їм погрожують, підпалюють квартири. Нині ж підселили в їхню будівлю наркоманів, колишніх в'язнів та бомжів. Ну, тому що ви шуміте, рішаєте общественний порядок, де люди. За словами мешканців, це роблять, аби скоріше виселити власників квартир на вулицю. Тут живуть бувші зеки. Тут живуть люди, які обворовують придомову територію, пугають маленьких дітей просто навіть своїм видом, п'янствують, ходять в туалет на вулиці. Тобто вони ведуть антисоціальний образ життя, тим самим вижимає людей відсюди. Один із тих, хто має вижати людей – Віктор. У нас учорка працює, далі жилье кормять. Ради табука, якщо люди б'ють, то ситуація, випливо біжності. Та ну, ой. А то, що хтось сіжене, пересіжене, це нічого не говорить. 62-річний місцевий мешканець Віталій Лазаренко показує сад, що поруч із будинком номер 7. А точніше, те, що від нього залишилося. Чоловік розповідає, за півроку горе-сусіди знесли паркан, стіли криницю здали на металобрух, а сам сад перетворили на туалет. Ці люди, во-первых, нікому не пред'явиш претензії. Вони кажуть, а ви конкретно найдете того, хто це робив. Написали заявлення в поліцію. Никакой реакции не было на это заявление. Абсолютно. Никто не пришел, даже участковый разбираться, никто ничего не спрашивал. То есть это абсолютно безнаказанная акция. Представники забудовника не погоджуються з обвинуваченнями місцевих. Кажуть, виселяти нікого не планують. Втім, від офіційних коментарів відкритому відмовилися. А от у міськраді запевняють, нині жодних даних про знесення забудовником цих об'єктів у них немає. А земля, на якій розташовані будівлі, належить громаді Дніпра. На сьогоднішній день ніяких даних о том, що застройщик збирається строїти конкретно на цих площадках,
у нас нет. То есть те материалы, которые мы рассматривали на Горцевете, предусматривали сохранение этих объектов. И с другой стороны, исходные данные для проектирования этого комплекса, которые выданы заказчику, не распространяются на эти объекты. За фактом наїзду вантажівки місцеві написали заяву до поліції. Нині правоохоронці з'ясовують обставини події. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Відра, каструлі, полумиски. Тільки-но задушіть мешканці багатоповерхівки по вулиці Максима Дії. 4 у Дніпрі дістають з полиць усі ємності, що є у квартирах. Інакше кажуть, вода в помешканні стоятиме по коліно. Чергова злива стала новим випробуванням. Тепер вода не тільки в оселях, а й у коридорах. Річки зафільмували й журналісти «Відкритого». Цей потужний струмок не в покинутій будівлі, а в багатоповерхівці по вулиці Максима Дії, 4 Новокодацького району Дніпра. Тут понад 200 кімнат, де проживає майже 500 людей. Це вже тут третій день. Ще в квартирі, якщо хоч от сьогодні тільки почалося, то тут вже третій день йде. Вот так вот. Если бы на полчаса раньше, то все могли зафиксировать на камеру. Ну и так видно, что она стекает, уже стены мокрые. Не краща ситуація і всередині кімнат, бідкаються пожильці. Костянтин, виливаючи чергове відро, розповідає, мешкає тут все життя. Спершу з батьками, тепер з дівчиною. Нещодавно зробили ремонт. Натомість ця злива знищила його вщент. Ну тече, виходить, от. Тут ми зняли лампочки, достали. Тут, ну коли знімали, тут просто отак от все відро налилось. Ну тут по шкафам, шкафи роздуються 100%, їх придеться міняти. Стены у нас из гипсокартона, ну они тоже, как бы, если ну, их зальет, то стена вся мокрая. Майже 15 років проживає в багатоповерхівці і Ганна Соколова. Каже, таку картину спостерігає, щойно Дніпро накриває чергова злива. Раніше більше текло по стінах у квартирах, а нині затоплює коридори. От здесь, значить, в ванной було води по щиколотку. Я вичерпала 4 відра. Цей будинок, розповідають люди, наразі обслуговує жилсервіс 5. Кажуть, платіжки комунальники надсилають справно, натомість забувають надавати якісні послуги з утримання будинку. От, бачите, раз тече тут в коробку, тут замикає, коротке замикання, і кімната всередині згорає. Визивали ми їх вчора на 9-й етаж аварійку. І сьогодні був і ЖЕК, і аварійка. Вони сказали, що зроблено, устраняти ту поверхню. Там проблеми зі слівньовкою. Нам отримати коментар від жилсервісу 5 не вдалося. Кажуть, зараз з'ясовують, у чому проблема. Жильці у свою чергу додають, за цих обставин, наче глузування, об'ява на під'їзді з проханням закрити плівкою двері та прибрати речі зі сходів, бо буде ремонт. Говорять, спершу треба висушити стіни та ліквідувати плісняву, а вже потім і ремонт буде на часі. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дорогою не автівкою, а на каяках. У Дніпрі чоловік їхав човном вулицею Столярова. Через те, що вже другий день не вщухає дощ і подекуди місто затопило. Непереливки було і на проспекті Мануйлівському, на вулицях Білостоцького та Винокурова. А на набережні Заводській дощоприймачі вщент забилися листям, а значить воду з неба приймати не могли. Однак наразі комунальники їх почистили. Довелося вичищати і канал Гнилокиш, щоб не підтоплювало приватні будинки АНД району. До ліквідації наслідків негоди долучилися і рятувальники. Роботи проводять від річки Дніпро до вулиць Новозаводської, Каруни, Янтарної та Донецького шосе. Було прийнято рішення залучити для відкачки води пожежно-гасну станцію та автомобіль рукавний. Рукава діаметром 150 мм, прокладена рукавна лінія. Зараз іде відкачка в лівньовку, яка є на Донецькому шосе для відкачки води. Зараз будемо дивитися, наскільки поставлені мітки, щоб дивитися, як у нас буде виходити вода. Техніка буде працювати, поки ми рівень води не зменшили. По цих проїзних вулицях, по основних, там навіть де вузлова мережа відсутня, десь до 10 см води, тобто транспорт проїжджає. Поки що з ситуаціями, щоб транспорт не проїхав, ми не стикалися. Негода наробила лиха із електромережами. За останню добу відновили електропостачання більш ніж 15 тисячам мешканців області. Найбільше постраждали Підгородне, Новомосковськ, П'ятихатський і Криничанський райони. Остається на даний момент ще погашеними 19 населених пунктів повністю, 15 частично, порядка 13 ліній 60 кВт, 173 трансформаторні підстанції. І ще без світу остається порядка 5
5000 населення нашої області. Сильні зливи, холодна весна та пізня посівна. Як наслідок, затримка вегетації зернових культур мінімум на 2 тижні. Зокрема, за 2 дні випала практично місячна норма опадів, кажуть експерти. Це, по-перше, загрожує зерновим хворобами, бо фермери не можуть обробляти їх під дощем. А по-друге, нинішні зливи можуть позначитися не лише на врожайності, але й на якості зерна. Це, передусім, може призвести до підвищення цін на хлібобуличні вироби. Аналогічні несприятливі для фермерів умови востаннє спостерігалися на Дніпропетровщині у 80-х-90-х роках ХХ століття. Оця зимопшениця, яка вже виколосилась, вона дуже містами сильно повилягла. І от є проблема, підніметься вона чи ні. На сьогоднішній день навіть більше йде не за вал, а за якістю зерна. Щоб у нас взагалі може така скласти ситуація, що не буде у нас продовольчого зерна, що буде все зерно фуражне. Не доріс до 14, підгулки не продадуть. В Україні почнуть штрафувати за продаж ліків неповнолітнім. Відповідне рішення народні депутати ухвалили на засіданні Верховної Ради. Це стосується і продажу через інтернет та доставки лікарських засобів дітям. Розмір штрафу від майже 7 тисяч гривень до 13 600. На повторне порушення каратимуть на майже 24 тисячі гривень. Такі справи будуть розглядати суди, а поліціянти складатимуть відповідні адмінпротоколи. Дніпро – єдиний український мільйонник, який незалежне агентство США USAID обрало для міжнародної програми модернізації теплопостачання. Міський голова Дніпра та незалежне агентство Федерального уряду Сполучених Штатів уклали меморандум про надання допомоги в реформуванні системи теплопостачання та розвитку енергоощадних технологій. За проєктом, американські партнери розроблять схему теплопостачання Дніпра та довгострокову стратегію розвитку системи. Дніпро обрали серед 150 міст-претендентів. За результатами конкурсу, міжнародну технічну допомогу, яка сягатиме сотень тисяч доларів, отримають усього 6 територіальних громад України. Наша допомога більше, ніж розробка схеми теплопостачання. Вона також включатиме визначення пріоритетних інвестиційних проєктів для міста і наша допомога у залученні фінансування від міжнародних фінансових установ. У нас з вами спільна мета, ми хочемо досягти наявності у місті технічно надійної та екологічно безпечної системи теплопостачання. Вирішення цього питання дозволить нам визначити перелік пріоритетних проєктів для покращення системи теплопостачання, розробити концепцію та кошторис робіт, а також визначити потенційні джерела фінансування. Вражає на відстані 280 кілометрів. У конструкторському бюро «Південне» чекають на фінансування їхньої нової зенітно-ракетної системи «Кільчень». Проєкт відповідає сучасним ракетним тенденціям. Його надали Міноборони України ще понад 2 роки тому. Там прийняли позитивне рішення. Однак роботи так і не почалися. Чому дніпровські розробники наполягають на виробництві власної зенітно-ракетної системи, дізнавалася наша Галина Ізмайлова. Она сочетает в себе огневую мощь известной системы С-400 российской и интеллект системы МИЦ совместной американо-германской разработки. Інноваційний ракетно-зенітний комплекс розробляла понад сотня фахівців конструкторського бюро «Південне». «Кільчень» може знищувати балістичні та аеродинамічні ракети майже за 300 кілометрів. Вона способна вести ефективную борьбу против всех современных и перспективных средств воздушного нападения. В любое время дня и ночи, в любое время года, в условиях радиоэлектронного противодействия противника. И способна обеспечить противовоздушную оборону территорию площадью порядка 130 тысяч квадратных километров. С возможностью определения целей, изготовленных по технологии стелс. За словами Валерія Перікова, така розробка не має аналогів у світі. Щоб зробити першу кільчень і випробувати її, треба 5 років та понад 7 мільярдів гривень. Один комплекс коштуватиме 150 мільйонів доларів. Робити своє вигідніше, аніж купувати популярний американський «Петріот», запевняє співавтор кільчені. Так от американський комплекс, навіть зі старою ракетою,
с ракетой предыдущей версии, скажем так, комплектации, вот, стоит 500 миллионов долларов. А наш комплекс, мы видим, стоит 150 миллионов долларов. При этом в два раза более насыщенный, с большими возможностями, на порядок лучшими тактико-технічними характеристиками. Цьогоріч грошей від держави на кільчень конструкторське бюро вже не отримає, каже Пірков. А от у 2022-му сподіваються. Тоді розпочнуть роботи та будуть випробовувати комплекс. Далі, якщо держава зробить замовлення, ще через півтора роки першу кільчень передадуть військовим на захист України. Ще один проєкт дніпровських конструкторів чекає на фінансування – надзвукова авіаційна керована ракета «Блискавка». Щоб її створити, потрібно майже два роки. Вона призначена для знищення наземних та морських цілей, зокрема кораблів. Її особливості – це велика швидкість, вона непомітна та маневрена і вражає на 110 кілометрів. Аналогів «Блискавці» немає, а от потреба у такій зброї є. Розробляли ракету спеціально на замовлення Міноборони. Саме вона має замінити застарілі, які можуть стріляти лише на 10 кілометрів. У базовій комплектації ракета вона розміщується над літаком носієм, під літаком носієм, і тому літак носій має також великий радіус, так, тому вона перекриває там все Чорне море. Якщо ми за це кажемо. А також в неї є потенціал до модернізації, що може в два рази підвищити її дальність польоту. Потенційно, що вона може бути дуже цікава, да, іноземним державам, да, у яких або стоять застарілі засоби ураження такого типу, або стоять, наприклад, дозвукові засоби ураження, тому що, якби, тому що надзвукова швидкість вона значно підвищує вірогідність ураження цілей. Відтак, завдяки і кільчені, і блискавці Україна може не лише захищати свої кордони, а й заробляти, продаючи сучасне озброєння власного виробництва. Тим часом у Космічному агентстві України збираються затвердити п'ятирічну програму розвитку космічної галузі. За словами очільника агентства Володимира Тавтая, на неї потрібно 15 мільярдів гривень. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 2205 випадків стільки інфікованих на ковід зареєстрували в Україні за останню добу. За даними МОЗ, найбільша кількість у Київській, Харківській, Запорізькій, Донецькій областях та в столиці. Станом на 2 червня на Дніпропетровщині підтвердили 94 нові випадки захворювання на ковід. Найбільше нових хворих у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Втім, подолали хворобу у 8 більше мешканців регіону, ніж захворіли – 774 людини. Натомість майже 100 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже щепилися від коронавірусу. Першу дозу отримали приблизно 85 тисяч, другу дозу – понад 11 тисяч. Людей імунізували препаратами Covishield, CoronaVac, AstraZeneca та Comirnaty. Вакцинація триває і надалі. Учора в регіон доставили нову партію Comirnaty Pfizer і вже розпочали щеплювати освітян, працівників дитсадків, шкіл, вишів. Щепили понад 2,5 тисяч працівників галузі освіти. Цими вихідними будуть імунізувати тих, хто записався в додатку «Дія» або у свого сімейного лікаря. Через збільшення поставок вакцини Comirnaty у регіоні навчатимуть ще 22 додаткові бригади, які будуть нею щеплювати. Окрім цього, планують відкрити ще 6 додаткових пунктів щеплення у приватних медзакладах. Це тільки частина вакцини, і ще ми до кінця тижня отримаємо майже 10 тисяч доз вакцини для продовження цієї вакцинальної кампанії. Крім того, вакциною Comirnaty щепляться і ще працівники закладів охорони здоров'я усіх форм власності, які не щепилися з першого і другого етапів. У Романковому в одному з районів Кам'янського завершується будівництво першої амбулаторії сімейної медицини. Будівлю звели на місці пустиря. Нині підрядники проводять оздоблювальні роботи. Що саме вже зробили та коли чекати на відкриття медзакладу? Далі в сюжеті. У цьому районі проживають майже 10 тисяч людей. Кажуть, раніше за меддопомогою їм доводилося їхати до середмістя. Нині ж із нетерпінням чекають на відкриття нової амбулаторії. Я кожен день прохожу, бачу, що якісь змінення вже. Я дуже довольна. І в нас і дітки, ну, внуки, щоб не возити далеко, та й самі. І з'їжджаю, наскільки я розумію, буде і аптека в цій.
Ну от. Так що і врачі поближе сюди. Все замечательно. За словами підрядників, об'єкт виконаний на 90%. Це нова будівля площею понад 400 квадратів. Тут був пустирь, заросший травою. Все це убралося, вирвався огромніший котлован, заливали фундамент, блоки. Ну все, процес стройки. Основна частина зроблена повністю, будівлення зроблене повністю. Йде відділка приміщень, тобто шпакльовка стін, кафель полов, облагороження двора. До амбулаторії вже проклали комунікації. Всередині змонтували електромережі, встановили енергозберігаючі вікна та облаштували сучасну покрівлю. Зараз роботи повністю ведуться. Через місяць-два ми вже закупимо нове обладнання. Штат врачів, який буде тут працювати, вже повністю утверджений. І в сентябрі місяці ми відправимо для того, щоб вже люди могли її почати посещати. У новій амбулаторії працюватимуть 5 лікарів. Також там облаштують лабораторію. Окрім мешканців Романкового, сюди зможуть звертатися і жителі навколишніх населених пунктів. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Опен'юз, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині капітально ремонтують дорогу Партизанське-Лубойківка. Основна її частина проходить селом Балівка Дніпровського району. Центральною дорогою їздить громадський транспорт та пересуваються місцеві. 6 кілометрів шляху Партизанське-Лубойківка реконструюють коштом обласного бюджету. За даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», вартість проєкту – понад 70 мільйонів гривень. Мы укладываем выравнивающий слой асфальтобетона толщиной до 6 сантиметров. Для капитального ремонта производятся такие следующие виды работ. Фрезерование покрытия, устройство нижнего слоя асфальтобетона, верхнего слоя асфальтобетона ШМА, а также подсыпка обочин. Зараз там укладають вирівнюючий шар асфальтобетону. Загалом буде приведено до ладу 6 кілометрів автошляху. Креатив, якість та творчий підхід. У Дніпрі пройде другий міський відкритий дистанційний творчий конкурс «Наші зірочки». Участь у ньому можуть взяти діти до 17 років. Для цього потрібно зареєструватися на сайті конкурсу та надіслати відеовізитівку. Співи, танці, гра на інструментах – будь-який талант учаснику треба креативно зафільмувати. А оцінюватиме виступ професійне журі. Цього року обов'язкова умова для учасників – якість контенту. У пріоритеті – українські пісні. Якщо ж пісня іншою мовою, наголошують у журі, варто стежити за вимовою. Переможці та призери отримають цінні подарунки. Надіслати заявку на участь у конкурсі можна із 7 до 13 червня. Чому ми унікальні? Перше, участь у конкурсі абсолютно безкоштовна, на відміну від аналогічних конкурсів. Друге, члени журі. Ми зібрали дійсно кращих, народних та заслужених артистів України, справжніх авторитетів того чи іншого жанру, того чи іншого напрямку мистецтва. Третє. Призи. В этом году мы ожидаем как можно больше заявок. У нас будет разделение в категории хореография на сольные выступления и групповые, командные. Также разделение на три возрастные категории – это 6-9 лет, 10-12 и 13-17 лет. В этих возрастных категориях будет происходить соперничество. Любов, ревнощі та зрада. Саме так можна описати виставу «Алеко», яку готує до прем'єри театр опери та балету. Це всесвітньо відома опера вже понад сотню років радує глядачів в усьому світі. Та у Дніпрі її презентують вперше. До прем'єрну репетицію бачила наша Дар'я Пшенична. Вже за останні 20 років на цій сцені готують всесвітньо відому оперу «Алєко», яку написав Сергій Рахманін, взявши за основу поему Олександра Пушкіна «Цигани». Вперше її поставили у 1893 році, а вже зараз відточують актори театру, опери та балету у Дніпрі. Через більш ніж сотню років твір про любов, зраду та ревнощі не втратив актуальності. Адже у ньому є все близьке сучасній людині, говорить соліст опери Андрій Ломакович. Ділиться цього разу, окрім відомих солістів театру, були на сцені і нові обличчя – студенти Дніпропетровської академії музики. Я вважаю, це опера Рахманіна, хоч написана в ранні роки, але вона за своїм складом, за своїм навантаженням далеко не студентська і не для студентського складу. Ось студенти як можуть, як це відчувають, все-таки туди треба досвід вкласти.
постановка опери «Алеко», спільний проєкт театру та Дніпропетровської консерваторії. Відтак у випускників музакадемії є можливість зіграти на професійній сцені. Пощастило і Ользі. Вона у цій виставі грає основну роль – Земфіри. Проте ділиться – партія непроста. Дуже цікаво, але дуже складно. Несмотря на те, що партія, в принципі, якщо посчитати, длится около, может, 15-20 минут. Она очень драматическая и очень сложная. То есть, как бы, я бы сказала, что эту партию должны исполнять уже такие мастаки. Я еще на начальном пути. У виставі бере участь майже сотня акторів, а репетиції тривають практично місяць. Хоч і опера небольшая по длительності, но музика непростая. І, звісно, це определенне испытание для молодих вокалістів. Но з другой стороны, если они проходят этот період достойно, значить у них большой творческий путь впереди. Прем'єра «Алеко» 5 червня о 18 годині. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І наразі це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви зможете дізнатися на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та все буде добре.